Старі газети, журнали, шкільні зошити. У кожній домівці накопичуються купи паперу, які займають багато місця. Це стосується і офісів підприємств, чи малим документообігом. І коли постає питання, що робити з макулатурою, найкращий варіант – здати приймальні пункти вторинної сировини. У Мукачеві таких пунктів прийому вторсировини кілька. Один із них у мікрорайоні Росвигово на вулиці Митрополита Володимира позаду магазину «Ідеал». Ні, викидати ні. Там вроді щось роблять у нас мусорки, але до пуття не доводять. Були ящики тоді на папір, на скло, на той. Все забрали. Я вважаю, напевно, що потрібно здавати, тому що це корисно і можна переробити екологію, так. Бо це дуже забруднює нашу Україну і землю. Ну, це правильно, і да, не забруднює нашу країну, наші тобто все, і тим дихати не можеш. Ай. Позитивно. Ти краще, щоб такі пункти були, тому що люди, коли сміття виносять, воно виноситься все разом, і ну, то якось ну, негарно виходить, а краще, щоб воно сортувалося. Справді, у пунктах прийому вторсировини не тільки купляють макулатуру по 2 гривні за кілограм, а й сортують. Здати можна також певні пляшки, навіть бите скло, плівку прозору та кольорову та пластикову тару. Дуже добре, щоб не розмітували по дорогах. Бутилки приймаємо пивні по 25 копійок, а котрі не йдуть туди по 25 копійок, ну, стандартні бутилки, чернігівські, львівські, то на стеклобой йде по 25 копійок за кілограм. Любое стекло, якої вдома валяється. А пластик? А пластик, ПЕТ-пляшки, ну, теж приймаємо, по рубль 50 кілограм. Кошти хоч і невеликі, але це краще, ніж нічого. Адже гроші зайвими не бувають. За день відвідувачів пункту небагато, але стабільно 3-5 чоловік. Співпрацюють з фірмою, яка раз чи двічі на тиждень, залежно від накопичення, вивозить вторинну сировину для подальшої переробки та використання у виробництві. Тут вам і соціальний, і екологічний, і економічний ефект.